Володимиру Зеленському показали український аналог російського ланцета, який може нищити статичні та рухомі цілі і нести 3 кілограми бойової частини. Цей баражуючий боєприпас зможе наносити удари по об'єктах на оперативно-тактичній глибині у 100 кілометрів і більше. Безпілотник, назва якого усе ще тримається в секреті, вже зараз використовують на передовій проти окупантів.